Всім привіт! Погляньте, яка молода, супер-класний, стильний костюм для дівчинки від бренду NEXT. Він надасть таким милим свитшотиком та зручними штанцями. Маємо ніжний, ось такий прикольний принт, такого класного зайчика об'ємного і додатково на ручках хрюші, що дуже стильно та прикольно виглядає. Це якісний трикотаж, адже в складі у нас 84% бавовни, рукавчики зручні з манжетиками і кінець свитшотика також. Ручний круглий виріз горловини, на який легко тягнеться. Ось такий вигляд свитшотик має ззаду і всередині м'яка флісова маєчка, яка буде приємна для тіла. Зручні штанці з ручного завуженого кролю закінчуються ось такими манжетиками з фоєзгумку, яка не буде обтяжувати і можна регулювати ось такими шнурівчиками. Всередині штанці також теплесенькі і за рахунок ось такої маєчки. Дуже класний комплект, який дуже комфортний, стильно, прикольно виглядає і ще й додатково теплесенький. Тому що вдало обрати розмір для вашої красуні, не забудьте заглянути на сайт ILoveMommy.com.ua в таблицю реальних демерів. А ми вам бажаємо вдалих